Банкір, топ-менеджер і професор в одній особі ділився своїми знаннями і досвідом зі студентами Тернопільського національного економічного університету. Відкриту лекцію для студентів спеціальності «Прикладна економіка» прочитав доктор економічних наук, голова правління Української міжбанківської валютної біржі і колишній випускник вишу Анатолій Гулей. Поважний гість привітав альма-матер, де здобув освіту і провів юнацькі роки. Анатолій Гулей акцентував, що сьогоднішні виклики суспільства змушують молодь освоювати новітні знання і технології. Студенти факультету аграрної економіки і менеджменту повинні оволодіти насамперед аспектами ведення бізнесу із зарубіжними партнерами. Велику роль при цьому відіграє дієве управління власним капіталом. Уявіть собі, що існує банк часу. І кожного ранку на ваш рахунок особистий, персональний, кладуть 86 400 доларів. І вам треба ці кошти використати протягом дня, тому що рівно в 12 цей рахунок буде перетворений в нуль. І на наступний день ви отримаєте нових 86 тисяч 400 доларів. Що це таке 86 тисяч 400 доларів, як ви думаєте? Це хвилини і секунди нашого з вами часу. А тепер давайте зрозуміємо, в якому вимірі ми живемо і що це створює для нас час. Якщо прибрати вимір і час, то суспільство буде з абсолютно іншим. Але якщо ми почнемо час перетворювати в життя, то ми побачимо, що людина живе протягом 20 тисяч днів на цій планеті Земля. І це біля 300-400 тисяч годин, якими ми можемо скористатися. Маючи цю таку складну математику для нашого розуму, ми собі задаємо одне питання. А чи є ми ефективними, використовуючи цей вільний час? Після лекції обговорили питання, які цікавили слухачі, зокрема, передумови створення власного капіталу.